Привіт! Сьогодні отримала своє невеличке замовлення з сайту iHerb, яке я робила під час знижок мінус 26% на сайті. В ньому будуть одні тільки добавки. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Від Solaray вже не вперше замовляю суміш для підтримки роботи печінки Liver Blend SP13, 100 веганських капсул з дуже хорошим складом. У ньому міститься і сільмарін, і артішок, і також кульбаба. Приймати потрібно по одній капсулі в день, працює дуже м'яко. Якщо ви шукали щось подібне по бюджетній ціні, то рекомендую придивитися. Вперше замовляю від NAU масло насіння чорної смородини 500 мг, 100 капсул, 70 мг GLA, приймати по одній капсулі в день. Ця добавка застосовується в антивіковому догляді для зменшення запальних процесів, для прискорення регенерації і вироблення колагену, для активації обмінних процесів, уповільнення ознак старіння, також для поліпшення роботи головного мозку, підтримки серцево-судинної системи і регулювання гормонального балансу. В порожніх баночках обов'язково розповім, чи був якийсь ефект. Вже вчетверте, мабуть, замовляю Aloe Vera гель від NAU. 100 капсул. В попередньому відео я показувала таку добавку від Solaray, її ще не пробувала. А ця дуже для мене виявилася ефективною. Вона застосовується при хворобах системи травлення, діє як детокс, підвищує імунітет, підтримує здоров'я ротової порожнини і має ще багато корисних властивостей. Приймаю за 30 хвилин до прийому їжі зранку. І теж мені дуже сподобалася органічна спіруліна від California Gold Nutrition. Тут 60 таблеток в баночці. Коли робила замовлення, хотіла взяти більшу упаковку з більшою кількістю таблеток, коли не було в наявності, і взяла дві по 60 штук. Спірулина знижує потребу тканин у кисні, регулює травлення, також застосовується при хворобах шлунково-кишкового тракту, містить багато білка, вітамінів і мінералів. Я зранку приймаю алоє, а на ніч, вже приблизно через годину або дві після вечері, приймаю оцю органічну спірулину окремо від усіх добавок. Не знаю, яка добавка краще мені допомогла, чи алоє, чи ця, чи вони обидві разом. Але я вже казала, що прибирає важкість у животі, вздуття. Спірулина, я помітила, що знижує тягу до солодкого, менше хочеться їсти і завдяки цьому вдається худнути. Обов'язково буду замовляти ще неодноразово. І останнє, що в мене було в замовленні, це з розділу пробників за ціною 1 долар. Пребіотик 3 пакетика в коробочці. Це на 3 прийоми, я думаю, від California Gold Nutrition. Пребіотики є корисною їжею для бактерій. Їх приймають для кращого засвоєння пробіотиків і для покращення стану кишкового тракту. Якщо сподобається, то буду замовляти тоді більшу упаковку. Вона також є на сайті. Це було все моє замовлення з сайту iHerb. Якщо вам цікаво було, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і дякую, що користуєтесь моїм промокодом. До наступних відео. До побачення. Бажаю всім здоров'я і щоб скоріше прийшов мир до нашої країни.